Ж доброго дня, шановні глядачі. Якщо хтось буде дивитися, стартував фактично біатлонний сезон. Ну, як стартував? Офіційний старт, звісно, відбудеться на наступному тижні, коли розпочнуться уже змагання на Кубку IBU, також розпочнуться змагання на Кубку світу. Кубок IBU, я думаю, можна буде переглядати або тут, або на YouTube. Принаймні ті гонки, які у мене буде виходити коментувати, як і минулого сезону. Також планую приділяти час юніорським змаганням. А сьогодні відкритий Кубок Норвегії. На жаль, наші хлопці у чоловічому мас-старті участь не приймають. Та принаймні за хвилину має розпочатися гонка у чоловіків на 15 кілометрів. Що ж, 40 учасників приймають участь у цих змаганнях. За ким варто поспостерігати, так, якщо говорити конкретно, то це, звісно, лідери норвезької команди, яких сьогодні буде дуже багато. Це і Тарє Бьо, і Йоханнес Бьо, також і Біркланд, і Генрік Ландлунд, також Крістіансен, який нам дуже запам'ятався із етапів Кубка IBU. Тому, я думаю, буде про що поговорити сьогодні, буде за чим поспостерігати. Хотілося б сказати, що відбулася сьогодні вранці уже жіноча гонка із масовим стартом. І тут також норвежки перемогли. Перемогу здобула Тіріл Екков, яка пройшла дистанцію за 37 хвилин 18 секунд. Деніс Герман із Німеччини фінішувала другою, відставши на 14,1 секунди, і Тандерволд лише 0,1 секунди програла Німкені. Але варто зауважити, що у норвежки була набагато краща швидкість, проте на один промах більше. Що ж, чекаємо уже на старт гонки. Побачимо, яка вона буде у нас сьогодні. І поки пробіжимося по стартовому листу учасників. Отже, ну, як це, думаю, логічно зрозуміло, більшість буде сьогодні стартувати тут норвежців. Під номером 1 стартує Йоханнес Бьо. Під номером 2 на старт вийде Арт Пайфер, представник Німеччини. Тарє Бьо буде третій, Бенедікт Доль четвертий, Ерік Лессер п'ятий. Під шостим номером стартує Ларс Егел Біркеланд, сьомий Бенедікт Вегер із команди Швейцарії, Енрік Лавелун під номером 8. Так, Вельд Крістіансен 9, під номером 10 буде стартувати Андреас Вернсен, Ендер Стрьонхейм 11. Ну, та по інших, за ким варто, думаю, поспостерігати за, так мовити, за першою десяткою, це, мабуть, Йоханнес Кьом із Німеччини, також Фредерік Єсбак, представник команди Норвегії, також сьогодні приймає участь у цій гонці Бьорн Дален, але трохи не той Бьорн Дален, а його брат Даг Бьорн Дален. Він буде сьогодні стартувати під номером, закрив стартовий протокол, він буде стартувати у нас під номером 25. Що ж, очікуємо на вже перші результати. Як планувалося, звісно, відеотрансляція сьогодні, норвежське телебачення її транслює, дехто транслює на планувалося, що буде трансляція і у YouTube, але щось зараз іще трансляція там не розпочалася, тому поки не можу сказати. Так, гонка сама вже розпочалася, вже чекаємо оновлень, чекаємо перших результатів. Отже, так, вже почали з'являтися перші результати.
І ми зараз бачимо, що на відмітці у 1,8 кілометри лідери це Баккен, це Крістіансен, це Бьо, це Бьонтегар, Пфайфер. Ну, але це ще перші метри, це тільки розгін, тому тут немає особливо на що дивитися, поки увесь пелотон, поки у нас у 10-12 секундах. Що ж, лише першу тридцятку ми бачимо зараз Сівідати нам видає поки що результати лише першої тридцятки, але сподіваюся, що і інші спортсмени теж. Так, 15 секунд. 15 секунд зараз можуть дивитися у загальному. 15 секунд у нас між першим та останнім спортсменом, тому ще зараз важко про щось говорити. Отже, Бьонтегар четвертий, Пфайфер п'ятий, шостий і далі, Лабелун сьомий, Доль восьмий, Лесер дев'ятий і на десятому місці Тар'є Бьо. Тож вже бачимо 2,4 кілометри. Відсічка, яка буде перед фактично першою стрільбою у нас. Отже, ну, знову ж таки, Бакен, Біо, Бьонтегар, поки нічого не змінюється. І я думаю, не поміняється іще певний час, фактично до першої стрільби, тому що це перше коло. Перше коло воно зазвичай іще в гонках із масовим стартом досить таки розтягнуте. Отже, уже теж цю відмітку пройшли всі спортсмени. І до 18 секунд виростає у нас уже розрив між першим та останнім. І бачимо, Біо одну позицію виграє Бьонтегар. Крістіансен опускається із четвертого місця вниз, але там знову ж таки Пфайфер, Крістіансен, вони йдуть в один час. Бьонтегар та Біо також йдуть. Так, досить таки рівно, що ж, як бачимо, трансляція таки не розпочалася, відеотрансляція на YouTube у людей, які її планували. Ну, тому. Що ж, чекаємо біатлоністів на наступній відмітці. Наступна відмітка у нас буде наступна відмітка. Це уже фактично перед першим вогневим рубежем. Тому очікуємо зараз спортсменів там. Що ж, якщо говорити про інших, так, Тар'є Біо зараз іде, відкатується на дві позиції, і у нього було 12 місце. Але от уже з'являються результати у нас перед першим вогневим рубежем. Отже, на першу стрільбу у нас приходить на першому місці Йоханнес Біо, другий Крістіансен, третій Бакен. Що ж, Бакен свою стрільбу розпочинає зараз свою стрільбу інше. Нагадаю, що по стартовим номерам під час першої стрільби лягають спортсмени. Уже далі вони будуть і по тому, як вони приходять. Отже, бачимо. Уже Лабелун промах, Вегер промах, Кьон промах, Дале промах. Решта стріляє чисто, Дольц чисто стріляє, Лесер чисто, Біо чисто, Пфайфер чисто, інший Біо теж чисто. Ну що ж, промахів не так багато. Немає таких відвертих завалів, які були у жіночій гонці. Але як бачимо, зараз вже після першого вогневого рубежу у нас є певні зміни. Отже, два німці виходять у лідери даної гонки: Ерік Лесер та Бенедікт Доль. Між ними менше секунди, 0,7 секунди. Біркалан третій, 2 секунди, Крістіансен четвертий. Але фактично зараз промахи то є лише у невеликої кількості спортсменів. Так, якщо так дивитися, от починаються промахи. Це Бенедікт Вегер, це вже 22-га позиція. От Вегер, Петерсен, ну, фактично без особливих завалів. Тобто по одному промаху, я не бачу, чи є у когось. Два промахи, хто уже завершив стрільбу. Зараз будемо дивитися, чи є у когось тут по два промахи. Так, є і по два, і по три промахи. Отже, Даг Бьорндален, три промахи. Ну що, ну, вік тут уже варто зауважувати те, що спортсмен досить таки віковий.
Що ж, отже, будемо зараз дивитися, коли він вийде. Після першої стрільби в Уніре він на хвилину відстає. Так, опускається Бірндали на останню 40-му позицію. Хочеться нагадати, що у цих гонках приймають не так, як у загальному 30 спортсменів на Кубку світу чи на Кубку IBU, а 40 спортсменів. Також, до речі, цього сезону Кубку IBU будуть певні зміни. В чому вони полягаються? В тому, що спортсменів буде не 30, а 60 на деяких гонках із масовим стартом. І там знову ж таки будуть більш такі насичені гонки, все 60 спортсменів, вдвічі більше, ніж. Бачимо, Ерік Лестер відіграв після першої стрільби 11 позицій, Бенедікт Доль відіграв 2, ну, також Граст 8 позицій відіграв, Стрьомхейм 6 позицій відіграє, Єсбак 6 позицій відіграє, 17 позицій відіграв Рьош, який йшов на 31-му місці, зараз Рьош 14-й, Йорде зараз 15-й, із 28-ї позиції піднімається найбільше. Найбільше Дале програв, він йшов 7-й, зараз, маючи один промах, відкатується, я так бачу, на 23-ю позицію. Також Лерен втрачає із 24-ї на 35-ту позицію, відкатується 8 місць, втратив також і Бірндален. Ну, але принаймні всі біатлоністи поки що лишаються на трасі. Що ж, хочеться сказати, що гонка номер 2 сьогодні у нас стартує трохи пізніше. Стартує вона о 14:30, але оскільки о 15:00 буде остання гонка Формули 1, тому думаю, що, на жаль, відкоментувати не зможу, та і в принципі у групі Б там немає наших спортсменів, які хоча б були минулого року. Наша команда взагалі у гонках з масовим стартом не представлена. Що ж, ось уже на відмітці 4,8 кілометра з'являються перші результати. Отже, Біркеланд ходом випереджає і Доля, випереджає він і Пфайфера. У Лесера, у Пфайфера взагалі завал. Лесер ходом відкочується аж на 7-му позицію зараз. Його відставання, щоправда, 2,5 секунди, як ви розумієте, що в принципі це єрунда. Ну, але все рівно. Бенедікт Доль зараз другий, Йоганнес Бьо третій, Крістіан Сандель на 4-му місці, 2 секунди. Відігрався досить таки непогано, Граст відіграється, він піднімається ще на 2 позиції, 5-й Баккен зараз відіграв 3 позиції, піднімається на 6-те місце, 7-й йде Лесер, Стрьонхейм на 8-й позиції відіграє 2 місця. Що ж, Рьош, Міхель Рьош втрачає одну позицію, представник команди Бельгії, 17 відіграв, але зараз одну втратив, він йде на 15-му місці. Але, щоб ви розуміли, 15-те місце – це 5 секунд від лідера, тобто це іще не набагато. Але бачимо, ну от, останні представники іще не подавали відмітку. От уже на відмітці у 5,4 кілометра Йоханнес Бьо виходить в лідери, Бенедікт Доль іде другий, але вони зараз йдуть фактично нога в ногу, тому друга стрільба буде гонка з масовим стартом, до речі, спершу стріляють лежачі, потім стріляють стоячі, тобто дві перші стрільби буде. Зараз Біркланд відкочується на 2 позиції, він зараз на 3, але тут такі тактичні більше зараз йдуть заміни. Зміни, тому що, ну, бачимо, в 40 секундах зараз знаходиться 30 спортсменів. А отже, вони фактично усі разом і прийдуть на вогневий рубіж. Якщо це так, ну, можна подивитися, так, вони всі разом на вогневий рубіж будуть приходити. Отже, ну, Бірндален, хвилина 44, там після трьох промахів, він є останнім, він програє дуже багато ходом. Гомберт, до речі, на 39-й позиції йде в нього 2 промахи, він програє вже лідеру хвилину 30, Бірндален програє хвилину 44. Отже, чекаємо зараз на другому вогневому рубежі спортсменів, вони от-от мають там з'явитися.
Поки ну, така собі лідируюча група, знаєте, ті, хто менше 10 секунд програє, це у нас 16 спортсменів. І тут ще під час першої, під час вже другої стрільби може змінитися дуже багато чого. Що ж, отже, на другу стрільбу приходять фактично в двох секундах. Це Йоханнес Бьо, це Бенедікт Доль, це Ларс Біркеланд, це Крістіансен, це Бакен, це Бьонтегар, і Пайфер тут, і Сьорум, та і Вернес, і Лестер, це перша десятка, і вони фактично зараз почнуть стріляти. Отже, Крістіансен, Біо зараз бачимо на вогневому рубежі. Що ж, стежимо за їхньою стрільбою і будемо дивитися, чи відкотиться хтось, тому що дуже мало було промахів. Отже, починають стріляти чисто. Отже, Доль промах. Бенедікт Доль уже промах. Промах у Крістіансена, промах у Біркеланда. Бьо теж промах. Що ж, зараз Бакен та Бьонтегар відстрілюються чисто. Ерік Лесер також відстрілявся чисто. Отже, зараз саме ці спортсмени матимуть можливість вийти в лідери. Що ж, Сьорума три промахи, відкачується назад. Також Тар'є Бьо відстрілявся чисто. Отже, зараз перша четвірка, бачимо. Так, Бакен виходить в лідери, на другому місці де Бьонтегар, третій зараз Ерік Лесер, Тар'є Бьо на четвертій позиції. Петерсен з одним промахом п'ятий, Єсбак виходить на шосте місце, Бенедікт Доль сьомий, Крістіансен восьмий, Йоханнес Бьо дев'ятий, і це... Так, що ж, вже є фактично у нас в 10 секундах ті, хто без промахів відпрацювали, це Бакен, це Бьонтегар, це Лесер і це Бьо. Оце спортсмени, які відстрілялися у нас зараз чисто. А далі вже у Петерсена є промах, Єсбек без промахів. Що ж, знову таки досить цікаво перемішується у нас таблиця. Піднімається досить добре. 14 позицій відіграв Петерсон, навіть незважаючи на те, що в нього був промах на першому вогневому рубежі. Доль відвалився. От Біркеланд два промахи на другій стрільбі, і він втрачає відразу 20 позицій. І що, нагадаю, Біркеланд третій, зараз він на 20-й позиції. Що ж, дивимося, ще після трьох промахів із восьмої на 32-го відкотився Сьорум. І чекаємо зараз на стрільбі невдах, так би мовити. От це Гомбі, це Бьорн Даллен, ті, хто іще не відстрілялися. Так, а чи прийшли вони навіть на другу стрільбу? Так, на другу стрільбу прийшли усі 40 спортсменів. Ось Бьорн Даллен прийшов, він уже програє 2 хвилини і 5 секунд. Це досить таке велике відставання. Що ж, ті, хто вже вийшли, ми їх чекаємо на відмітці у 7,8 кілометра. Так. Отже, бачимо зараз 38-й виходить після стрільби, вже виходять 38 біатлоністів вже вийшло. Це чекаємо, в який час покаже і Гомберт, і Бьорн Даллен. Був 2.05 і 2.44. Отже, Бьорн Даллен піднімається на... В нього іще є один промах, і він піднімається у нас на 39-те місце. В нього відставання 2.35 зараз складає. І також Гомберт 2.47. Це дуже багато. А у лідируючій групі... Все ж Бакен, Бьонтегар та Лестер. Таких великих завалів, бачимо, у нижній частині зараз особливо немає, якщо не брати до уваги Біркеланда. До речі, ще досить непогано після другої стрільби відігрався Свалден, 12 позицій відіграв. Ну а зараз бачимо вже знову зміна лідера, але ну, це більш ніж тактика. Бакен такий програє, але програє Бьонтегару пів секунди. Тар'є Бьо іде третій і 6.8 програє лідеру. Ну але Бьонтегар відіграв 3,5 секунди фактично зараз ходом у Бакена. Що, думаю, не дивно. 2 секунди зміг відіграти Бьо.
А от уже Ерік Лессер втрачає, Петерсон втрачає, Йоханнес Бьо піднімається на три позиції на відмітці у 7,8 кілометра. Єсбак відстрілявся недавно, але ходом 5 позицій програв. Він зараз відкочується на 11-ту позицію. Досить добре, але Енрік Лабелун 5 позицій відіграє зараз ходом, піднімається із 26-ї на 21-шу позицію. Так, Свалден, у нього було відігравання у 12 позицій за рахунок стрільби, але зараз бачимо вже на 5 позицій він відкотився тут. Що ж, за ким ще варто дивитися, де Рьош. Рьош зараз у нас програє 40 секунд. Ну, фактично він на своєму йде, так, 3 позиції виграє, але це нічого фактично йому не дає в загальному. Що ж, бачимо зараз, от відмітка уже у нас 8,4 кілометри. Тримаються, так як і трималися лідери, це Бьонтегар, Бакен та Бьо. До речі, Йоханнес Бьо виходить у нас на четверту позицію, 14 секунд програє. І він обходить Петерсена, обходить Лестера, обходить Доля. І такий тримає 4 секунди між Бакеном та Бьонтегаром. Бачимо, молодий норвежець не може тримати темпу лідера. 3,5 секунди програв і вже фактично досить наступна відмітка. Це вже буде відмітка перед третьою стрільбою. Нагадую, третя стрільба – це стрільба стоячи. І тут теж, мені здається, буде відсівання певних спортсменів. Ну, але вже відриви виросли. Перша трійка – це все-таки от уже 7 секунд. Але я думаю, що Йоханнес Бьо 14 секунд зможе відіграти і з тими темпами, які є. Я думаю, що брати Бьо зможуть з'їсти Бакена з тим, як вони зараз все ж підбираються. Що ж, зараз дивимося на нижню частину таблиці. Що ж, Рьош 40 секунд, Лабелун 42. Так, Бьонтегар приходить перший на стрільбу, 10 секунд за 5 має підійти Бакен. А ні, вже Бьо обходить Бакена, бачимо, 6,6 було у Бьо. Тар'я Бьо відіграє. В першу чергу відіграє другу позицію, вже не говорячи про час, тому що час зараз повністю буде вирішуватися на стрільбі. Отже, на стрільбу виходить Бьонтегар і виходять брати Бьо, це вже перша трійка, Бакен. От і Бьонтегар починає з промаху. Бьонтегар починає із промаху, Бакен стріляє поки що чисто. От стрільба, два промахи у Бьонтегара. Три промахи у Бьонтегара. А Бьо стріляє, Тар'я Бьо стріляє чисто, Бакен стріляє чисто, отже, уже і Йоханнес Бьо стріляє чисто. Зараз Петерсон, останній постріл. Петерсон промах, у Еріка Лессера два промахи. У Крістіансена промах, за яким ми так його втратили. Файфер промах уже має. Що ж, хто ще зараз може відстрілятися чисто, дивимося, на цій стрільбі. Рьош стріляє, останній постріл лишається у Рьоша, один промах. А уже виходять після стрільби Тар'я Бьо виходить перша позиція, Бакен 2 секунди йому програє, Йоханнес Бьо програє 5,4. Я думаю, Йоханнес Бьо досить швидко зможе відіграти ці 3 секунди у Бакена і має можливість вийти на другу позицію уже на відмітці у 10,8 кілометра. Що ж, зараз далі дивимося по стрільбі. Там підходить остання група, підходить уже стріляти. Зараз до стрільби підійшло вже 33 біатлоністи. Що ж, дивимося далі. Далі у нас після четвертого місця п'яте місце. Стрьомхейм 16 секунд програє. Бенедікт Вегер розпочав гонку не дуже, але зараз вже на шостому місці. Вегер 27 секунд відставання. Петерсен 33 секунди. На жаль, був у нього один промах. Крістіансен, до речі, з двома промахами йде 9-й, Єсбак 10-й із нулем. Так, Рьош, маючи ще один промах, уже хвилину програє.
Що ж, дивимося зараз за стрільбою інших спортсменів. Отже, вже 37 спортсменів, до речі, прийшли на стрільбу, 28 із стрільби цієї вийшли. Так, значить, дивимося, хто ще в нас не відстрілявся, не відстрілялися у нас. Лише лишилися аутсайдери. Так, лишилося останніх 4 спортсмени, які не відстрілялися. Це Лючтинг, це Томмасен, це Бьорндален та Гомберт. І чекаємо результати їх стрільби. Що ж, по провалах та цьому досить добре, відстрілявшись чисто тут, що Хорн піднімається, 11 позицій відіграє. Також Вегер піднявся на 7 позицій. Ерік Лессер, 2 промахи на стрільбі, його відкинули відразу на 10 позицій вниз, він тепер 16-й. Непогані прориви, бачимо після цієї стрільби у Фемстенвелда та у Ертла. Вони відіграли по 9 позицій. Бьонтегар після своїх 3 промахів програв відразу 20 позицій. І із першого місця він перший прийшов на стрільбу, зараз він на 21-й позиції. Що ж, відстрілялися уже усі спортсмени на стрільби під номером 3. Лернен 3 промахи має, Бьорндален ще один промах, Гомберт ще один промах. Це, якщо вже говорити, щоб стежити за усіма спортсменами, які є, а у нас вже перші спортсмени на відмітці 10,8 кілометри. З'являється, і як я і прогнозував, це брати Бьо зараз. Йоханнес Бьо перший, Таріо Бьо другий, і між ними менше секунди. Баккен нас йде на 3-й позиції, зараз програє 8,6, але Бенедікт Доль у нього на хвості, там 2 секунди. А отже, я все ж думаю, що уже до наступної відмітки, 11,4, мені ще здається, що Бенедікт Доль має вийти на 3-ю позицію. Вегер тримається шостим, Стрьомхейм п'ятий, але там уже 20 секунд. Але, в принципі, остання стрільба, ну от, зараз мені здається, якщо не буде таких провалів у лідерів, як було на стрільбі під номером 3 у того ж Бьонтегара, я думаю, що все ж брати Бьо мають брати Бьо розіграти. Перемогу на цій гонці. За третє місце можуть поборотися Доль, Баткен. Якщо відстріляється чисто, все ж матиме певні шанси, хоча бачимо, подиб він здає. І Стрьомхайм, Вегер мають шанси. Петерсен та Крістіансен вже навряд, а зрештою там за 40 секунд це вже далеко. Отже, 11,4 кілометри, і бачимо, брати Біо лідирують, між ними секунда, фактично йдуть нога в ногу, Йоганнес перший, Таріо другий. Ну от Бенедікт Доль вже 10,4 третій, Бакен відкочується на 4-ту позицію. Все закономірно відбувається у цій гонці. Що, зараз подивимося, чи відіграються ті, хто провалювалися. Отже, дивимося, поки йдуть наступні у нас суперники. Відіграв Бьонтегар, відіграє 3 позиції, але він програє все ж хвилину і 4. Я не знаю, що допоможе Бьонтегару зараз піднятися. Бачимо зараз Біркеланд, теж піднімається. Дале на 12-те місце, обходять Єзбака, обходять Пфайфера. Але це, знову ж таки, такі розміни уже у десятці. Також хочеться нагадати, що це більше ніж тренування для спортсменів з інших країн. А вже на наступному тижні у нас етап Кубка світу, і це буде не Естерсунд, як ми звикли, це буде Поклюка. Минулого сезону етап в Поклюці не відбувався, а цього сезону Поклюка розпочинає, оскільки в Естерсунді буде відбуватися чемпіонат світу цього сезону. Шведи готуються його приймати, а тому відкривають словенці, і тому Кубок IBU у нас буде не такий насичений, можливо, лідерами, як минулого сезону, тому що переїзди досить великі, і, як ви розумієте, ніхто не хоче витрачати час на переїзди із Словенії.
Так, до Швеції, де стартує Кубок IBU. А у нас вже до третьої стрільби підходять у 7 секундах брати Біо. Пів секунди між ними, 7 секунд Бенедікт Доль, 12 секунд Бакен. Отже, чекаємо, як вони в першу чергу відстріляються. І це буде... Відповідне питання. Що ж, перша трійка фактично починає стріляти разом. Отже, брати Бьо та Бенедікт Доль. Бачимо, на вогневий рубіж вже приходить також Бакен. Що ж, Бьо. Йоханнес Бьо має один промах. Тар'є Бьо стріляє чисто. Йоханнес Бьо два промахи на стрільбі. Бенедікт Доль. Бенедікт Доль має один промах. Що ж, це шанс, до речі, для Бакена. Ні, Бакен має промах. Ну що, Вегер. Вегер, якщо відстріляється... Може спробувати зачепитися за щось, хоча навряд. А уже виходить із біатлонного стадіону на Тар'є Бьо, і, мабуть, Тар'є Бьо нічого не завадить виграти гонку. Ні, Вегер стріляє чисто, і подивимося зараз, де вийде Вегер, чи вийде йому спробувати хоча б зачепитися, ну, якщо не за трійку, то за шістку. Тому що бачимо Тар'є Бьо. Вегер виходить другий! Вегер виходить другий! Таки вийшло поборотися. На третьому місці Бенедікт Доль. Бенедікт Доль третій. І зараз подивимося, де буде. Ой, як відкочується. Три промахи Йоханнеса Бьо відкидають його аж на сьому позицію. Петерсон все ж четвертий. Біркеланд п'ятий. Так, далі дивимося, як стріляють. Так, Єсбак і Бьонтегар стріляють зараз чисто. Ненстер чисто, у Лесера три промахи, Ерік Лесер взагалі завалює цю гонку, Рьош має іще один промах, ну, знаєте, такі результати. Так, дивимося, шість позицій виграє Ердал, чотири позиції відіграє Бьонтегар, на 14 місце піднімається. Стронхейм програє 10 позицій, Йоханнес Бьо програє 5 позицій. І після Бакен не зміг вистрілятися чисто, один промах, і він опускається на 7 місце. В принципі, ми і не розраховували на те, що він зможе. Далі бачимо, завалюється деякі спортсмени. Рьош, незважаючи на промах, відіграє 2 позиції. Арвідсон із Швеції, до речі, відіграв 6 позицій, він зараз на 20-му місці. Також Сваланд піднімається на 2 позиції, він зараз 22-й. Ну, а це вже пішли ті, хто... До речі, от Арвідсон, шведи показували дуже хороший темп минулого сезону, цього сезону, як бачимо, один промах у Арвідсона, але лише 20-та позиція. І це такі сильні норвежці, чи... Не знаю, які перспективи є у збірної Швеції. Хоча це лише тренування, і що нам дивитися по результатам тренування. Що ж, як бачимо, хто відстрілявся у нас з нолем? Із нолем у нас відстрілявся Тар'є Бьо. У нього жодного промаху. Федерік Єсбак, до речі. Він зараз йде 9-й, відіграв 5 позицій після стрільби. У нього теж немає промахів. Бьонтегар... результати свого завалу трохи відквитав, відстрілявшись на нуль, піднімається на 11-те місце, але йому буде досить важко боротися за щось. Там в районі 10 секунд він програє хлопцям, які йдуть перед ним в десятці. Також із аутсайдерів дивимося, хто у нас не опускається. Ну, Кьохен втрачає 8 позицій. Лідируюча група, яка була, така і є. Так, бачимо зараз уже Тар'є Бьо виходить, він фактично на фініші, він зараз уже на відмітці у 13,8 кілометра. Тобто за фактично одну відмітку від фініша. Зараз подивимося. Хто буде йти на другій позиції? Нагадаю, Вегер був. Так, Вегер програвав 28 секунд. Тепер Вегер програє 31 секунду. Але у нього вже за ним відразу в 2 секундах йде Бенедікт Доль. Отже, Доль зможе поборотися із Вегером за щось, за другу позицію.
Не так далеко від них Біркланд, в 5 секундах від них, і Йоханнес Бьо на 5-й позиції. 38 секунд, це ж ходом ідуть непогано. Петерсен програє. Петерсен був четвертий, зараз він не втратив час, але втратив позиції. Отже, інші додали. Бьонтегар на 11-й позиції не може він навіть. Єсбак, до речі, втрачає теж ходом з нулем позиції. Пфайфер, маючи два промахи, його обходить. Також Горн з одним промахом входить досить таки. Крістіансен на 15-й позиції йде, і вже перед фінішом Тарьє Бьо вже ніщо йому не завадить виграти сьогоднішню гонку. Так, очікуємо фінішу його, щоб вже почати трохи підбивати підсумки. Ну що ж, найцікавіша боротьба все ж у нас за друге місце. Бачимо 27,9 і вже секунда в секунду ідуть Вегард та Доль. І буде дуже цікаво, буде розв'язка на фініші. У жіночій гонці сьогодні от теж була розв'язка, от фактично йшли представниці команди Німеччини та Норвегії, Герман та Тандерволд. Вони йшли там фактично 0,1 секунди, Тандерволд програла у жіночій гонці. Зараз бачимо представники швейцарської та німецької команди Вегард та Доль так само йдуть от лижа в лижу. І чи зможе втрутитися Біркланд в цю боротьбу? От що цікаво. Там від Біркланда до них фактично 4 секунди. Чи зможе він за останні 600 метрів, чи зможе Біркланд щось відіграти? Не думаю. Не думаю все, що Біркланд зможе зачепитися за боротьбу за подіум, хоча всяке може бути. Отже, чекаємо зараз фінішу від Тарьє Бьо. А на останній позиції такий йде Даг Бьорндален. 5 хвилин 55 секунд він програвав після четвертої стрільби. Отже, стрільба уже у нас завершилася для усіх спортсменів. А ми чекаємо на фініш лідера, уже він має бути фактично за кілька хвилин. Отже, фініш, Тарьє Бьо виграє мас-старт у групі А у чоловіків. І зараз от найцікавіше, хто зачепиться за друге місце? Вегер, Доль, можливо Біркланд, можливо Бьо, все ж Доль 12,3. Бенедікт Доль вириває друге місце на фініші у Вегера, Вегер третій. І Йоханнес Бьо обходить Біркланда, піднімається на четверту позицію. Біркланд відповідно п'ятий, 21 секунду програв. Петерсон шостий. Це для нього досить непоганий результат, враховуючи, що в нього був 28-й стартовий номер. Ну, от бачимо, зараз фактично Горн, Пфайфер та Бьонтегар фінішують разом. Бьонтегар, до речі, зміг піднятися таки в десятку. Він обійшов Бакена, обійшов Єсбака, який опустився на 11-ту позицію. Що ж, вже перша десятка фінішувала, але навіть ще не всі пройшли відмітку у 13,8 кілометра. Що ж, на 13-му місці Ердал Ненстер на 14-й позиції фінішує. Так, отже, зараз будемо чекати Крістіансена, він десь в цьому районі зараз має фінішувати. Стрюнхейм та Крістіансен фактично теж поруч фінішують. 15 та 16 місце, це молода все ж надія, молода поросль норвезьких біатлоністів, які на щось та й хочуть претендувати. Ну, будемо чекати зараз уже на фініші решту спортсменів. Бачимо, от фінішує на 18-й позиції. Гарнес фінішує Дале із 5 промахами. 17-й у так Рьош на 0,1 секунди все ж випереджає представника команди Норвегії Улклевен. І фінішує ще фотофініш, мабуть, але так, такий фотофініш показує, що Рьош фінішував на 19-й позиції із 3 промахами. Так, з одним промахом Арвідсон, 23-я позиція, як він йшов, так і фінішував. Що ж, на 24-те місце Гермсен піднімається,
Також виграє одну позицію Кьонг, виграє одну позицію Ерік Лестер, у якого 5 промахів – це просто завал. З нолем він йшов після перших двох стрільби. Енрік Лабелун – теж завал. 6 промахів, ну тут принаймні рівномірно, лише один рубіж був без промахів у нього. Він фінішує 28-й, втрачає 4 позиції, фінішував він під 8-м стартовим номером. Мьоркве 30-й, програє одне місце, але так одне місце відносно старту програє свого відносно стартового номера. Сьорум фінішує на 31-й позиції, Борге 32-й, Бута, представник Румунії, зараз на фініші, він був перед фінішом на 33-й позиції. Що ж, і дивимося, хто тут у нас, відмітку 4,4 не пройшло, 14,4 не пройшло, і ще два спортсмени. До речі, Гомберт піднявся на 38-му позицію. Лерен зараз проходить 5.28, чекаємо, отже, лише Бьорн Далена на відмітці 14,4 кілометри. І буде вже фактично це фініш. Отже, що ж, і що можна сказати, гонка, як на мене, видалася цікавою і з цікавою розв'язкою. Тар'ю Бьо чисто відстрілявся, Тар'ю Бьо переміг. Бенедікт Доль третій, Вегер другий, Доль третій, Вегер. Що ж, як на мене, трохи не вистачило Бьо, аби ще хоча б півкола, мені здається, що і Йоганнес Бьо зміг би піднятися на подіум. Все ж норвежці зараз показують дуже хороший темп. Норвежці традиційно добре підготувалися до сезону, але побачимо уже по офіційних стартах, як воно буде. Отже, фінішує 36-м, фінішує Льочтінг, Томассен на 37-й позиції, і чекаємо на фініші останніх трьох біатлоністів, щоб вже завершувати. Отже, німець Гомберт 5 промахів, і він фінішує 38-м, відставання у 4.47 фактично. І лишилося двоє норвежців, Лерен та Бьорн Дален, які програвали на відмітці 14.4, вони програвали 5.28 та 6.27, ну отже це фактично іще десь хвилину очікувати нам на фініші останніх двох спортсменів. Що ж, я не знаю, постараюся сьогодні ввечері вийти із якимось невеличким аналізом того, що у нас відбувалося на відкритому кубку в Норвегії, це 5 гонок, проаналізувати все ж, поговорити про те, які позиції займали спортсмени, як підійшли до старту, обговорити виступи наших дівчат, які вчора, хочете нагадати, приймали участь у спринтерських гонках, і наші дівчата, ну, за межами, звісно, були за межами першої десятки. Надя Білкіна була 12-ю, Яна Бондар 16-та, Марія Ключова 27-ма. Це із найкращих наших дівчат. Ну, але побачимо, що вони покажуть уже на офіційних стартах. Отже, фінішує Лерен 5.45 показує, і ми чекаємо на фініші лише Бьорн Далена. Так, фінішує Бьорн Дален, 6 хвилин 20 секунд, у нього 8 промахів, це, до речі, здається, найбільша кількість промахів, якщо я не помиляюся. Так, от у нього 8 промахів, у Лерена 7 промахів. Ну що ж, на цьому фактично можна уже завершувати таку от пробну трансляцію, не знаю, що воно буде далі з кубком IBU, планую все ж хоча б недільні гонки в такому режимі коментувати, можливо у Фейсбуку, можливо на Ютубі, життя покаже. Що ж, дякую всім, хто дивився, хто заходив, почуємося на етапах кубку IBU, почуємося на інших гонках біатлонних. Біатлонний сезон лише стартує, і до березня іще буде дуже і дуже цікаво.